Морські замальовки виставку під такою назвою пропонує відвідувачам Миколаївський музей суднобудування і флоту, що відновив свою роботу через рік після початку повномасштабної війни. Катерина і Володимир прийшли до цього музею вперше, хоча дівчина каже, що від народження живе у Миколаєві. Дуже цікаво, незвично для мене. Від душі рекомендую усім сім'ям міста Миколаєва або просто молоді завітати та й побачити щось для себе цікаве та й нове. Артем Цихоні розповів, що його дружина і донька на певний час виїздили з Миколаєва. Тепер знову всі разом і вирішили відвідати музей. Ми Миколаївці. Я от в четвертому поколінні, дочка вже п'яте покоління, то дуже раді. Її. Супер, що відкрився наш рідний музей флоту, що все працює, що все слава Богу, вціліло. Бачу, що нові експозиції відкрились з тваринами. Сподобалось тобі? Так, тато. Мені сподобалось, е, мамо, може. <клес> Нерпа, да. Нерпа, да. І зуби кашалота, касатки. Да. Мушлі, корали, китовий вус, рідкісні риби і тварини. Моделі старовинних кораблів та науково-дослідного судна, побудованого у Миколаєві, молодша наукова співробітниця Валентина Дорошенко говорить, що колектив вирішив у цей тяжкий час показати щось гарне та позитивне. Так і з'явилася виставка Морські замальовки. Ця виставка побудована на експонатах музею, краєзнавчого музею, Миколаївського краєзнавчого музею, музею суднобудування та флоту. На цій виставці представлені Флора і Фауна і Чорного моря та інших морів. І взагалі мета цієї виставки не тільки ну, нести таке приємне, а й звернути увагу на все-таки Екосистему Чорного моря на флору і фауну моря, тому що ми всі знаємо, скільки Чорне море зазнало шкоди у цей час. Музей працює щодня, крім понеділка, з дев'ятої години до 16-ї. Валентина Дорошенко говорить, що до відновлення роботи готувалися два місяці. Музей відкрився для відвідувачів, але частину залів ще доокомплектовують. Справа в тому, що на початку війни багато експонатів було запаковано і вивезено. Ну ховали експонати, найбільш цінні експонати. Їх потрібно було повернути на місце, їх потрібно було розпакувати. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.